деморалізований світ шокований брутальним побиттям людей на Майдані в Києві. Протести на державних рівнях виникли моментально. В Канаді українська громада у Ванкувері, Едмонтоні, Отаві і Торонті публічно продемонструвала своє обурення цим злочином. Слава Україні! Києве, ми з тобою! Наші думки, наші серця, наші душі, наш дух разом з Україною. Навіть мокра погода і дощ не зупинили понад 5000 демонстрантів зійтися під Генеральним консульством України в Торонті. Дуже підтримуємо українців, дуже пишаємося українським студентством, що люди не бояться холоду, не бояться побоїщ, виходять на вулиці. Ми морально з вами, з Євромайданом. Я думаю, що це правильний напрямок та треба продовжувати в цьому самому напрямці. Я впевнений, що єдиний шлях до перемоги – це ненасильственна неспівпраця з цим урядом. І все студентство, всі молоді люди, всі прогресивні, всі, хто мають... Всі, хто стоять за Україну, вони роблять дуже добре, дуже добру річ, і вони б'ються за своє майбутнє. І нехай буде соромно тим, хто продає своє і наше, намагається продати своє та наше майбутнє. Ні кривавим йолкам. Співчуваємо наших всіх на Майдані. Підтримуємо Україну, підтримуємо наших друзів на Україні. Слава Україні! Ми є Україна вільна і мусимо битися за вільну для наших дітей і правнуки. Це є їхнє життя. Ми прийшли сюди підтримати всіх українців, які борються за вільну Україну, щоб була демократія в Україні, щоб народ жив трохи краще в Україні. Ми, живучи в Канаді, пробуємо трохи підтримати їх. Чому я сюди прийшов? Тому що я вважаю, що кожен українець має пройти і підтримати свою країну, звідки він родом, де він народився і де його мама і тато виховали. І побачивши новини по телевізору і в інтернеті, мене дуже душа заболіла. Мені дуже захотілося поїхати в Україну, але через те, що я живу тут, я прийшов сюди, щоб підтримати хоча б звідси, з Канади, Україну. Деякі люди говорять, що це не має сенсу, тому що ти живеш в Канаді, а не в Україні. Але я вважаю, навіть якийсь маленький крок, який ти зробиш для підтримки своєї країни, це вже дуже велика перемога. Я навіть якби кожен українець що зробив для цього, якийсь маленький крок, то це б була дуже велика перемога для нас.